З новим роком, з новим роком для початку питання стосовно травмованих: чи зіграє у наступному матчі Олександр Зінченко? Що ж, ми бачимо ми непоганий прогрес. прогрес. Попереду ще одне тренування. Після цього ми будемо приймати рішення, чи зможе він прийняти участь у матчі? Більше мені сказати нічого матч проти Ліверпуля в Кубку Англії. Ви вже перемагали цю команду у фіналі. Чи зможете перемогти знову? Звісно, я із радістю згадую той матч? Це був дуже гарний досвід і перший трофей. Ми зробили це і для нас це велика історія. зараз в нас є нова можливість. великий шанс розпочати новий шлях до фіналу. У вас є футболісти, які не зможуть зіграти у наступному матчі. Та ж сама ситуація у Ліверпуля. Наприклад, вони втратили Салаха та Ендо, які зіграють за збірні. Як це вплине на матч? Так, обидві команди втратили ключових гравців, але ми повинні адаптуватися і продовжити вигравати матчі. Якщо згадати матчі проти Вестгема та Фулгема, зараз ви розумієте, у чому була проблема? Так, звісно, у чому. Ми грали недостатньо добре. Я не вважаю, що ми заслуговували поразку. Ми зробили недостатньо, щоб перемогти. Вас хвилює те, що це може продовжитись у поточному році. Сподіваюся, що цього не буде. Тому що у окремі проміжки матчів я бачив позитивні моменти. Чи впливають ці поразки на впевненість команди? Звісно, вони впливають на настрій команди. На Різдво ми були на першому місці. Шість днів по тому ми на четвертому. Тож, звісно, все це можна роздивлятись під мікроскопом або взяти телескопи, дивитись на все у більшій перспективі. Моя робота саме у тому, щоб дивитись уперед. Тож я повинен аналізувати речі у більших масштабах, розуміти, що треба змінити, і не зациклюватись на одному виступі саме виступі, а не результаті. Мохамед Салах та Ендо не допоможуть вам у наступному матчі. Вони будуть грати за національні збірні. Можливо, ви б хотіли їм щось побажати. якщо б я побажав удачі, це було б брехнею. Хоча ні, звісно, я бажаю їм удачі. Якщо говорити про власні егоїстичні бажання, я б хотів, щоб їх збірні вилетіли на груповому етапі, але, мабуть, це неможливо, тому бажаю їм перемог. Головне, щоб вони повернулися без травм. мабуть, це все, що я можу сказати. Зараз ми повинні з цим впоратись, і ми впораємося. Звісно, враховуючи їхні виступи у останніх матчах, це буде доволі складно. Але я впевнений, що ми знайдемо вихід, і ми повинні показати це на полі. Звісно, мо це ключовий гравець вашого складу. У останніх матчах він дуже добре себе показував, наскільки добре вам потрібно підготуватися до матчів без нього. Я б не сказав, що це дуже складна задача. Ми вже грали без нього. у матчі проти Вестгема на його позиції грав Харві. В нас є різні варіанти замін у атакуючій лінії. В нас є гравці, які можуть зіграти на флангах. І це дуже різні гравці. Звісно, в нас нема нікого. Хто б повністю замінив Мо. Це неможливо. Нам потрібно шукати інше рішення. Відштовхуючись від того, що в нас є, це наша основна ідея. Чи хочемо ми грати без мо? Ні. Але якщо це потрібно, ми це зробимо. У минулому це відбувалося не те, щоб часто, але відбувалося. і нам вдавалося грати непогано. Тож я впевнений, і цього разу буде так само. Хоча ми граємо проти арсеналу. Проти цієї команди можна програти із салахом у складі у будь-якому разі, в нас є шанси перемогти, і ми повинні думати саме про це.